Вода з-під крану на ціну золота. Вартість централізованого водопостачання в Ужгороді хочуть підвищити майже на 30%. І становитиме вона 33 гривні 76 копійок за кубометр. Трошки підросли вартісні показники по реагентам. Пішло коригування по паливно-мастильним матеріалам, оскільки вартість була закладена ще в рівні 2016 року. Востаннє тариф коригували в вересні 2019 року. Причому коригували лише по складовій електричної енергії і по акту перевірки НКРІКП початку 2019 року. Ужгородці отримують воду із двох основних водозаборів – правобережна частина міста із дериваційного каналу річки Уж, а лівобережна – із свердловин. Про якість води відгукуються по-різному. Чи п'єте ви воду з крану? Да, не подобається, тому що ми не п'ємо з крана воду. Боїмося, так, боїмося за своє здоров'я і, звісно, своєї дитини здоров'я. Да, у нас вода артезіанська, можна сказати. Те, що вода у кранах по два береги Ужа відрізняється, не приховують і працівники Ужгородського водоканалу. Однак, за їхніми словами, якість і там відповідає усім нормативам. Якість по правій частині міста Ужгорода досить сильно залежить від якості води в річці Уж і в каналі, з якого ми цю воду забираємо. Тут присмак, вкус, запах намного краще. Но если взять по жесткости и так далее, здесь подземная вода. Там ее нет, там природная. Насосно-фільтрувальну станцію, яка подає воду до центральної частини міста, реконструюють вперше від 1932 року. Ефект очистки значительно улучшився. У другому ж кварталі продовжать реконструкцію і другого відстійника. В планах на этот год, это у нас насосы для перекачки серно-кислого алюминия, это агрессивная среда, плюс емкости и додатковые, реконструкция осветителей со взвешенным осадком. Підвищення ж тарифів на воду слід очікувати уже в лютому цього року, як тільки їх затвердить Нацкомісія із регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.